Міжнародна організація з міграції підтримує мікро- та мале підприємництво і запрошує вас прийняти участь у грантових проєктах. Це відео призначене для надання вам допомоги у самостійному складанні бізнес-плану без залучення сторонньої допомоги. Давайте розглянемо стандартну структуру бізнес-плану за прикладом виробництва крафтових сирів. Цей приклад можна використовувати для навчання. Ваш власний бізнес-план може включати іншу інформацію, залежно від конкретної сфери вашої діяльності. Бізнес-план включає 9 розділів, які допоможуть нам глибше ознайомитися з вашим бізнесом. Розділ перший – загальна інформація. В цьому розділі вказуєте необхідні загальні дані про ваш бізнес, а також залишаєте контактну інформацію. Розділ другий – про бізнес. Опишіть коротко суть вашого бізнесу. Наприклад, добрий сир – це виробництво крафтових твердих та м'яких сирів, а також ряду кисломолочних продуктів. Бізнес працює в галузі виробництва продуктів харчування уже 3 роки і є сімейним. Бізнес складається із виробничого цеху, приміщення для дозрівання сирів, магазину на території виробництва, а також 2 крафтових магазинів у місті Хмельницькому. Виробничий цикл розпочинається від закупівлі молока до продажу готової продукції. Вкажіть тезами свої основні товари та послуги. Наприклад, 5 видів твердих та 3 види м'яких сирів, кисломолочні продукти, а саме – сметана, ряженка, йогурт. Розділ третій – аналіз ринку. Хто ваші основні клієнти? До прикладу, це мешканці міста Хмельницький та нашої громади, які цінують якісні продукти з натуральної сировини. Найчастіше це сім'ї із дітьми середнього та нижче середнього рівня достатку. Опишіть коротко, які потреби ваших основних клієнтів задовольняють ваші товари або послуги. Для покупців доброго сиру важливі безпека продукції для дітей, натуральна сировина, хороший смак, доступна ціна та зручність для покупки. Вкажіть свій офіційний річний оборот за минулий рік. Також буде необхідно додати документ, який це підтверджує. Розкажіть про своїх основних конкурентів. Наприклад, крупні виробники сирів, приватні домогосподарства, інші крафтовики. На вашу думку, як змінюється ринок ваших товарів, послуг? Які основні тренди вашого ринку? На сьогодні ринок сирів дещо зростає. Серед трендів формується культура споживання крафтових продуктів. Споживачі надають перевагу дешевшим сортам сирів. Загострюється проблема із якісною сировиною. Торгові мережі будують власні сироварні. Розвивається локальний туризм вихідного дня. Припущення щодо трендів ринку ґрунтуються на основі власних спостережень та відгуків колег. Розділ четвертий – стратегія та маркетинг. Які маркетингові дії ви плануєте здійснити в найближчі 12 місяців? Наприклад, підготувати історії до кожного виду продукції, запустити подарункові формати, розробити та просувати туристичний маршрут вихідного дня, запустити інтернет-магазин та доставку. Які стратегічні кроки ви плануєте здійснити в найближчі 12 місяців? Побудувати додаткове приміщення для витримки твердих сирів, збільшити кількість обладнання, облаштувати місце для дегустації сиру та вина. Проаналізуйте, який рівень цін на ваші товари-послуги в порівнянні з вашими конкурентами. Відносно великих виробників ціна на нашу продукцію є вищою, відносно приватних домогосподарств – дещо дорожчою. Водночас ціни інших крафтових виробників є схожими на наші. Обґрунтуйте, чому ви обрали саме таку цінову політику. Цінова політика диктується високою собівартістю продукції та цінами на аналогічну продукцію на ринку. Які ваші основні канали збуту? Добрий сир продає свою продукцію через 2 торгові мережі – магазинчик на території виробництва та 2 магазинчики в місті Хмельницький. Які рекламні активності ви плануєте реалізувати в найближчі 12 місяців? Запустимо рекламу інтернет-магазину Facebook. Поглибимо співпрацю із крафтовими виробниками іншої продукції в нашій громаді для просування туристичних маршрутів вихідного дня. Які ключові ризики для вашого бізнесу? Що плануєте для пом'якшення їх можливого впливу? Серед ризиків – зменшення кількості якісної сировини, падіння платоспроможності покупців, демпінг великих гравців, підвищення ціни на електроенергію. Плануємо
диверсифікувати постачальників сировини, працювати в нижчій ціновій категорії. Будуємо відносини із постійними клієнтами. Запровадимо енергозберігаючі заходи. Розділ 5. Операційний план. Опишіть, будь ласка, місцезнаходження вашого бізнесу, його переваги та недоліки. Виробництво знаходиться у селі Кудринці за 15 кілометрів від Хмельницького, що дозволяє залучати туристів вихідного дня. Також у нашій громаді є дві молочні ферми, які забезпечують 80% сировини. Водночас віддаленість від обласного міста збільшує логістичні витрати на доставку продукції в торгові точки. Які зміни плануєте щодо приміщення? Плануємо побудувати додаткове приміщення для витримки твердих сирів, а також підготувати територію для дегустації. Які зміни плануєте щодо обладнання? Плануємо розширити обладнання для пастеризації молока та зберігання готової продукції. Які ваші основні виробничі етапи? Закуповуємо сировину, виробляємо продукцію, складуємо сири для витримки, доставляємо готову продукцію до точок збуту, продаємо. Скільки у вас працівників? Хто саме? В компанії працюють 10. Це директор, технолог, 2 працівники цеху, водій-закупівельник, 4 продавці та бухгалтер. Які сильні та слабкі сторони вашої команди? У нас є досвід, водночас нам складно забезпечувати ринкові зарплати. Скільки нових робочих місць ви зобов'язуєтесь створити? Наприклад, одне. Обов'язково вказуйте реалістичні дані. Як плануєте розвивати та розширювати власну команду? Підвищимо заробітну плату. Залучимо ще одного працівника цеху. Розділ 6. Пов'язані юридичні особи та інші ваші бізнеси. Пов'язані юридичні особи – це додаткові ТЗОВ, приватні підприємства чи ФОПи, через які ваш бізнес здійснює підприємницьку діяльність паралельно із основною юридичною особою. Інші бізнеси – це додаткові підприємства, якими ви володієте чи управляєте. Наприклад, ФОП «Петренко» – виробництво сирів. 810 тисяч гривень – один працівник. Розділ 7. Кошторис використання гранту. Надайте перелік товарів та послуг, які ви плануєте закупити в межах гранту. При можливості вкажіть посилання на продавців цих товарів чи послуг. Вкажіть кількість одиниць кожного виду товарів і послуг. Одиницю виміру. Ціну та загальну суму в євро по кожній із статей витрат. Поясніть коротко цілі та призначення кожного товару послуги. Виведіть загальну суму запиту на грант. Розділ 8. Календар активностей в межах гранту. Наприклад, проєкт триває 16 тижнів. Ви запланували закупівлю обладнання на 3 та 4 тиждень, встановлення з 5 по 10 тиждень, найм додаткового працівника протягом 11-14 тижнів та звітування за проєктом за останні 2 тижні. Розділ 9. Наявні основні фонди. Які організаційно-виробничі спроможності уже наявні у вашому бізнесі? Виробничий цех, приміщення для витримки твердих сирів, інші господарські приміщення. 2 крафтові магазинчики в Хмельницькому. Виробниче та холодильне обладнання. Торгове обладнання. Автомобіль. Базове офісне обладнання. Запрошуємо вас долучатись до грантових програм від Міжнародної організації з міграції для підприємців. Сподіваємося, що ми відповіли на всі ваші запитання. Якщо у вас залишилися додаткові питання, будь ласка, звертайтеся за електронною поштою.